Читаємо газети. Різні, цікаві. Я на дивані. А я в ранці під каву. Новини, політика, програми «Комплект». Супертижневик. Восточний проект. Читайте у свіжому номері. Як у Краматорську відбувалися місцеві вибори? Попри коронавірус, на виборчій дільниці прийшли більше 40 тисяч краматорчан. Червоні лінії, захисні екрани, кабінки для хворих. Що ще особливого побачили наші кореспонденти? На зміну нового постачальника газу лишився місяць. Чому це варто зробити, де знайти постачальника і хто пропонує блакитне паливо за вигідною ціною, дізнавався «Восточний проект». У селищі Красногірка виявлена африканська чума свиней. Де і яку свинину не можна купувати? 17 днів на кисневій підтримці. Відомий краматорський режисер Микола Метла розповів про перебування у ковідній реанімації. Рекомендації лікарів. Як доглядати за хворими на коронавірус у домашніх умовах? Хто допоможе зупинити домашнє насильство? Карантин призвів до спалаху домашнього насильства. Історії трьох краматорчанок. Поради, як вибратися зі складної ситуації. Більше інформації та фото на сайті vp.donetsk.ua. Регіональний щотижневик «Восточний проект». Більше, ніж газета.